Служба головного метролога ХЕС створена з метою організації та виконання робіт з метрологічного забезпечення виробництва теплової та електричної енергії. Ця невід'ємна структурна одиниця безпечної експлуатації ХЕС була створена ще до пуску першого енергоблока. Пройшла ряд реорганізацій. Сьогодні службу очолює новий керівник Ігор Васильович Горбачук, який зі своїм колективом працює над виконанням важливих виробничих завдань. Основним призначенням служби головного метролога – це забезпечення єдності і необхідної точності вимірювань, які проводяться на Хмельницькій АЕС, для того, щоб отримати достовірні результати для прийняття подальших рішень. Метрологічне забезпечення здійснюється під час ведення основного технологічного процесу та під час виконання робіт в ППР на енергоблоках, а також під час модернізації. Служба головного метролога задіяна на наступних роботах з модернізації, які будуть виконуватися в період ППР на першому енергоблоці. Це система автоматичного управління резервною дизель-електростанцією. Також система нормальної експлуатації важливої для безпеки турбінного відділення. Система автоматичного реагування з захистом турбіни та на інших системах. В підрозділі працює 27 кваліфікованих спеціалістів. Використання достовірних результатів вимірювань, які здійснюють три лабораторії служби, дозволяє ефективно та якісно вести технологічний процес, звести до мінімуму ризик можливої фальсифікації вимірювань, виключити або звести до мінімуму ризик прийняття помилкових рішень і дій на основі результатів вимірювань, забезпечити достовірний облік та підвищити ефективність застосування матеріальних та енергетичних ресурсів та контролювати технологічні процеси, безпеку при виконанні робіт персоналом станції та охорону навколишнього середовища. За період 2020 року було оцими трьома лабораторіями і з 27 чоловіками відкалібровано або повірено близько 50 тисяч ЗВТ на станції, які використовуються в різних видах вимірювань, починаючи там від іонізуючих вимірювань і закінчуючи електрикою чи магнетизмом, близько 15 видів вимірювань на станції. Це вимірювання параметрів потоку, витрат, рівня та об'єму речовин, тиску, вимірювання вакуумні та механічних величин, вимірювання електричних, магнітних, радіотехнічних, радіоелектронних, геометричних величин, характеристик іонізуючих випромінювань та ядерних констант. Також служба головного метролога здійснює вимірювання фізико-хімічного складу та властивостей речовин, вимірювання акустичних величин, оптико-фізичні, температурні та теплофізичні вимірювання. Спеціалісти служби беруть участь в вхідному контролі обладнання на ХАЕС. Оновився парк обладнання для повірок самої служби згідно інвестпрограми на 2020-2026 роки. Служба головного метролога отримує найсучасніші робочі еталони для проведення повірки засобів вільної техніки на станції. Багато засобів вимірювальної техніки на ХАЕС стають більш комп'ютеризованими і мультифункціональними. Персонал має відповідати сучасним вимогам. І для того, щоб провести, наприклад, відомчу повірку, його затрачується багато часу персоналом. Крім того, повинні бути знання відповідні по електротехніці, по метрології. Тобто це не так просто. Ваш персонал на сьогодні відповідає всім викликам сучасним? Да. Персонал... Частина персоналу пройшла підготовку в УКРНДНЦ, це центр підготовки метрологів в тому році, бо в них було по графіку 8 чоловік. Вони отримали сертифікати, які дозволяють їм проводити метрологічну роботу. А так, в принципі, весь персонал проходить раз в 5 років. Згідно графіка, затвердженого НАЕК, служба головного метролога бере участь в атестації вимірювальних лабораторій ряду підрозділів станції. Із 2020 року більшість робіт перенесена на 2021 через карантин, можливий дистанційний режим. Надіємося, що все пройде, як завжди. Збереться комісія, сюди приїде, тому що атестація – це приїжджають представники з різних станцій, представники відділу головного метролога на ЕКО, і тоді на місці вже приймається рішення, чи відповідає лабораторія
тим вимогам, які перед нею ставляться чи ні. Сучасні вимоги до закупівлі обладнання накладають певний відбиток, зізнається керівник підрозділу. Служба головного метролога виконує багато договірної роботи. Крім того, що ми виконуємо повірку, відомчу повірку ЗВТ, ми проводимо повірку, наприклад, законодавчо регульованих засобів вільної техніки в державних метрологічних центрах або еталонів, які використовуються нами для повірки, теж проводимо в метрологічних центрах. Для того, щоб провести їх повірку, треба заключити договори з цими центрами. Це тягне за собою виконання тендерних процедур, підготовчих робіт. І персонал відволікається ще для виконання таких робіт. Для мене це було не то, щоб зовсім нове, але не в таких масштабах. Служба головного метролога Хмельницької АЕС плідно співпрацює з багатьма містами України задля забезпечення точності вимірювань. Має напрацьований свій досвід, переймає передові напрацювання у колег даної сфери та ефективно втілює їх у виробничу діяльність свого підприємства. Зараз у нас більш-менш збалансований досвід і молодість. І за рахунок цього більш-менш вдається виконувати завдання, які ставляться перед метрологічною службою головного метролога.